Мешканці житлового комплексу Нової Черьомушки перекрили дорогу. У людей немає світла і опалення через великий борг перед Нафтогазом. Люди готові погасити борг, але є тристоронній договір, за умовами якого обов'язки є у забудовника. Забудовник наразі перебуває у розшуку. Поки правоохоронні органи його не знайшли, у людей виникають проблеми під час кожного опалювального сезону. Минулоріч тепло почало надходити лише у грудні. Переважно мешканці житлового комплексу – молоді та багатодітні родини. В квартирах невозможно находиться. Сколько градусов у нас? Где-то градусов 14-16. Ребенок болеет часто, причем за этот год, ну за этот период. Нам нужно отопление. Два раза, да. У нас свет не выдерживает этих мощностей, и поэтому мы не можем включать ни камины, ни кондиционеры, ничего. Поэтому вышли, естественно. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, люди проведуть аналогічну акцію на трасі Одеса-Київ.